Пане та панове, з великим задоволенням готові розпочати перегляд третього матчу Мергабра. Ви цього епізоду не бачили, однак може відступик, відповів втратою. Непогано, Шевцов далеку! Пане та панове, запрошуємо вас на перегляд другого тайму, третього. Як не крути, але Кайнгік – це хороший колектив. Потрібно віддати пас. Цього разу Ткаченко на Шевцова, той лівою на двору. Знову на. Швеція, там вихід віч, навіть удар 1-0! Пучковський забиває! Як же класно зараз сипа! Хвилин. В принципі, ще кілька хвилин проведуть для 10 секунд до завершення матчу. Простріл! Удар Стрикель 2-0! Говорили ми про Стрикеля! Він передає великий привіт! У вівторок будуть в команди ЕПА, щоб вибратись на першу сходинку за підсумками першого кола. Ну а попереду NX Incora, не прогавте, буде дуже цікаво.